Вітаю, друзі! Ну що, для кого війна, для кого перманентні вибори, рейтинги і соціологія? Всі знають, що Володимир Зеленський хворий на ці теми і дуже прискіпливо ставиться до всіх тих соціологій, рейтингів і все, що має відношення до виборів. Тому, коли з'явилася нова соціологія, він її пропустити не міг. А, до речі, з'явилася вона за декілька годин до того, як Зеленський прийняв рішення про зняття Сирського і призначення Драпатова. Та сама соціологія, яка у вівторок ввечері і примусила Зеленського переглянути свої плани, все ж таки зняти Сирського, все ж таки призначити Драпатого. Чому? А тому, що Зеленський, попри що не бажав цього робити, отримав дані. Тому що відставку Сирського з посади головнокомандувача ЗСУ, згідно останньої соціології, підтримали половини опитаних – 55%. Тож це відверто Зеленського підштовхнуло. 55% українців потенційно за те, щоб Сирського зняти. Проігнорувати це Зеленський не зміг. Проти звільнення виступило виключно 15%. Інші не мали, скажімо так, свої думки, тому його доля була вирішена. Це, бо Зеленський реагує лише на рейтинги. Вони для нього наче священа корова. Це правда. Так от, результати цієї соціології були не тільки про Сирського. Найбільше вирішили українці, що довіряють і далі Валерію Залужному – 70%. Михайлу Федорову стали довіряти 65%. До речі, нещодавно довіряли 35%. Ми до цієї цифри повернемось. Кирилу Буданову довіряють 62%, Володимиру Зеленському – 59%. За останній тиждень рівень довіри до Федорова зріс з 35 до 65%. Тож Зеленський тепер точно ні в якому разі не призначить Федорова міністром, щоб, не дай Боже, в нього знову не підріс рейтинг. Ба більше, тепер він буде шукати, як знизити цей рейтинг, хоча Федоров тут і сам впорається, і взагалі це тимчасова історія, яка зміниться незабаром. Це як історія з Смешком. Пам'ятаєте, в нього на тлі його риторики піднявся рейтинг, тут на тлі протестів, а потім тихесенько спав. Просто час такий був. Так от, тут стільки всього можна взагалі з цією соціологією прокоментувати, але те, що по довірі президент лише трохи випереджає боксера Усіка, а знятий слуга Зеленського його ж зусиллями потрапив на друге місце по довірі, багато про що говорить. До речі, якщо зараз внести список Драпатого, то президент може випасти навіть з першої четвірки, а навіть на п'ятому місці не факт, що втримається. Доцарювався. Ви розумієте, що це таке? Ще раз. Зеленський зараз змагається з Усіком за те, хто буде на четвертому місці по довірі громадян України. Це взагалі треш. І ставить питання до те, що українці і далі, скажімо так, на перше місце ставлять свої симпатії, а не довіру до компетентності. Бо там взагалі трешова ситуація, там навіть казати про це не буду, але експертиза не так важлива, скільки піар і просто гарний хлопець. Все. Це історія про Усіка, але ж я взагалі черговий раз переконався, що у нас люди довіру до публічних осіб переважно формують емоціями, а не прагматичним підходом. На жаль. І взагалі, ніщо так не пояснює дії Зеленського, як його реакція на соціологію. Бо, ще раз кажу, на Банковій дуже сильно і прискіпливо орієнтуються саме на ці цифри. Тому Зеленський ніколи в житті не зможе повернути Федорова у крісло міністра оборони. Він скоріш назове, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, ніж поверне Федорова на цю посаду. Тут комплекс його і його обурення за те, що він перелякався, коли був Майдан.
І тут небажання визнати власну помилку, небажання погоджуватися, йти на вимоги суспільства і прогибатися під тиском вулиці. До речі, Зеленський готовий жерти лайно, але не визнавати свої помилки. І головне, небажання підписувати саму собі політичний вирок, тому що він розуміє, Усік і Федоров жируть його електорат. І це він розуміє дуже добре. Тому ні, не поверне. Більше того, коли дані групи рейтинг за останній тиждень показали, що рейтинг Федорова піднявся з 35 до 65%, то Зеленський з 4-го місця сказав, що ні в якому разі. Тому і погодився на скидання Сирського, щоб вулиці дати хоч щось і трохи підняти свій рейтинг. Більше того, за даними Active Group, за Федорова на виборах проголосували б 13,2%, тоді як ще в травні його рейтинг був 2,7%. І це зробив Зеленський. Так, звісно, його рейтинг згодом просяде, все зрозуміло, але недолугі, тупорилі дії Зеленського призвели до того, що він сам створив собі ще одного конкурента, який обнуляє остаточно його перспективи переобратися. І хоча Федоров – це потенційна або самопоміч, або голос, до речі, з таким же самим фіналом у Верховній Раді, як і у цих двох проєктів, але ми повинні розуміти, що відбулося. Ба більше, Зеленський мав дати щось суспільству. Тому що суспільство вимагало. Поверніть Федорова, зніміть Сирського, призначте Драпатого. І він вирішив дати картонкам хоч щось. Зняти Сирського. Але просто зняти Сирського і призначити Баргилевича з картонки б не задовольнились, тому вимушений був призначати Драпатого. Вимушений, хоча не хотів цього робити і не планував до того моменту, поки не з'явилась ця соціологія. І ця соціологія виписала його. Злі з Банкової говорять, що Зеленський волав, коли читав це, волав, що це брехня, неправда, а потім, все як завжди, 5 стадій прийняття. І вирішив відкупитися малою кров'ю. Більше того, як вказує опитування Active Group, Зеленський хоч все ще і лідирує, але в липні через те, що відбулося, вже втратив 7% за ті дані, які були раніше. Він втратив через те, що зробив, ще 7% рейтингу. Тому і відбулось призначення, щоб хоч якось за рахунок цього призначення Драпатого трохи підсластити пілюлю і підрости свій власний рейтинг. Але найцікавіше, що це призначення з популярного генерала, це спроба рятувати свій рейтинг, але нічого не дає самому Зеленському, не гасить вуличний протест, не дає йому зараз можливості відновитися. І тому зі сміхом спостерігаємо, що відбулося. Хоча Федоров намагається паразитувати на цій історії, він добу тому повідомив, він вирішив, що він тепер політик, і повідомив про це світу, оновив свої дані в Фейсбуці. Який він політик, які його погляди, які моральні принципи, та це лежить на поверхні. Політик молодий, але який 7 років вірно служив президенту Зеленському, це згідно його словам, а не Україні чи українському народу. Служив, нормально служив. І служити царю він звик. А чи навчиться служити Україні – невідомо. Тому що його дії якраз показують, що він орієнтується на власні інтереси і власні амбіції, як і Зеленський. Погляди в нього гнучкі та залежать від позиції, яку він займає. Жодного слова засудження корупції в команди Зеленського або згадування Вови та будинку в династії від нього не чули, що на посаді, що коли зняли. Тож місце своє знає і знає, що проти декого краще рота не відкривати, щоб не прилетіло. Тому нормальний хлопчик, нормальний. Сподобався тим, хто не зрозумів це, але незабаром, побачите, буде намагатися дуже обережно кусати оточення Зеленського, але самого Зеленського чіпати не буде.
бо знає своє місце і знає, що на царя відкривати рот не можна, а він для нього все ще цар. Моральні принципи залежать від того у політика Федорова, що треба керівництву. Треба мовчати про дурість щодо зняття Залужного з посади головкома або про власне зняття, буде мовчати. І не казати, що це Зеленський мене зняв, це Зеленський Залужного зняв, це дурня. І він таке не скаже. Ні в якому разі. Буде звинувачувати, що це Сирський своїми інтригами. Все, а це Сирський його зняв, да? Не Зеленський. Ну, що тут? Звільнять самого, буде включати всі ресурси і команди, щоб волати про дурість такого рішення, але вказувати на Сирського, а не на Зеленського. Скажуть підписати санкції проти громадянина України, бо так цар хоче, хоча це порушує Конституцію. Ну, він підпише. Запровадять санкції, до речі, проти нього самого, або його оточення, він буде волати про беззаконня і порушення Конституції. Навіть після звільнення не вибачиться за подлість в обох випадках. Бо це його моральний принцип. І ми про це знаємо. Тож, політик з'явився новий, але підходи в нього старі, як і у всіх людей з команди Зеленського. Тут без здивувань. Дякую, що дивитесь. Дякую, що дивитесь цю аналітику. Працюйте з нею, робите висновки. Окрема подяка за те, що не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати і поширити відео, а також порадити цей канал іншим. Якщо, не дай Боже, канал зникне з вашого фокусу уваги, тоді знайте, Володимир Зеленський вирішив в традиціях Росії і Білорусі закрити політичних опонентів і критиків влади, які вказують на корупцію і факапи від українців. Тоді використовуйте VPN. Саме так роблять на Росії і в Білорусі, щоб дізнатися правду про Путіна, Лукашенка і їх злочини. На жаль, Україна поки крокує в тому ж напрямку. Що ще можу сказати? Не забувайте головне – підтримувати треба ЗСУ. Донатити на ЗСУ, приєднувати до ЗСУ, допомагати ЗСУ. І пам'ятайте, якщо гуртуватися навколо потреб ЗСУ, то тоді все справді буде Україна. А Україна буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.